ти себе почуваєш? Ти ригала сьогодні? Толік, я вже 5 місяців не ригаю. Ти де був? Машину забирав. А памперси купив? Не купив. Ну, машину забрав. Та забрав. Та коли купиш? Ну? Та потім купив ти памперси. Чуєш? Де твоя сумка? Яка сумка? Ну, та торба, що ти в пологові збирав. А що, ти хтось народжує? Ну, ти ж в мене старородяча. Тобі вже в лікарню треба. Що ти мелиш? Ти в яку лікарню? Після родів цицьки підростуть. Давай, давай, собирайся. Та на кучері свої подивись. Іра, поїхали. Я домовився в лікарні. Треба їхати, нас чекають. Давай, давай, скоріше. Куди поїхали, Толік? На, одягайся і поїхав. Куди поїхали? На ту сторону, там, де нема війни, блядь. Це Толян Міхраня. Це війна. Іди, не торкнись. Давай, давай, скоріше. Куди поїхали, Толя? На ту сторону, там, де нема лігі. Я зараз в твоєму сані, блядь, піду, блядь, хер відділу, відділю буде мене, відділений, блядь. Сань, твоя работа. А то он у тебя не по уставу одет. Толик, ты что, вина? Я говорю, попустись. Вы сегодня никуда не поедете. Стоя. Она не закончится, пока ты не убьешь всех своих врагов. Он убьет. Так сам я забрал это мясо. Ты тут нахер будешь народжувать?
Я знаю, що придумала. Коли це все закінчиться, поставимо вікно на всю дірку.